Тестування каяків, байдарок та сабдошок на екопаті херсонця пропонують безплатні водні розваги. Треба піймати рівновагу та стояти впевнено, та просто грести з лівої сторони або з правої. Взагалі це цікаво. На плав засобок сьогодні не тільки дорослі, а й діти. Коротенький інструктаж, близько 10-15 хвилин. Ми пояснюємо, як правильно веслувати, і вже людина готова вставати на дошку і їхати, насолоджуватися краєвидами. Говорили сьогодні і про те, чому варто відмовитися від пластикових пакетів і як стати більш екосвідомим. Я все ж таки приватному секторі, тому в мене оці органічні відходи, картопля, лушпиня, яйця, все це я кидаю в компостну яму. Насолодитися красою Дніпра і зрозуміти, чому варто берегти природу – це і є метою проведення ековечірки, говорить Юлія Тищенко. На першому етапі ми прибирали дно Дніпра, а сьогодні ми хочемо екологічно відпочити біля Дніпра, показати, як можна відпочивати, як можна організувати пікніки без шкоди для Дніпра. Хочемо залучити молодь, підлітків і зробити таку екологічну просвіту через паті, зробити дискотеку, зробити ярмарок і показати, які є рішення вже у херсонців доступні для того, щоб не засмічувати власне місто, власне Дніпро. Анатон, Ігор Печенко, новини на Суспільному, Херсон.